У перші тижні війни на цьому чернівецькому підприємстві, де у мирний час майстрували вироби зі шкіри, взялися досліджувати закордонні зразки військової амуніції. Ми почали з такої дуже вузької спеціалізації, це ремені для зброї. Там є спеціальні держстандарти, тобто вся амуніція вона має бути з нейлону, з міцних матеріалів. Це ніхто не робив майже там, в великих масштабах це ніхто не звозив, тому що не було потреби. А далі, після численних консультацій з бійцями, команда Максима почала створювати десятки предметів військової амуніції. Те, що ми виробляємо, дещо з цього і прототипи, це основні такі ремені для зброї, яких ми робили акцент, кобура, то що у нас і зі шкіри, і для військових. Хтось бере просто собі додому, тому що з війною дуже багато хто купив просто собі зброю. От, різного роду підсумки, під рацію, під магазини, розкидання магазинів, такі каремати. Бралися і за невеликі замовлення від окремих військових, працювали і над більшими партіями від батальйонів. Є пріоритетність. По-перше, амуніція, якщо надходять замовлення, ми намагаємось їх задовольняти в першу чергу. Тобто там людина замовила, ми там на наступний день її маємо відправити. На шкіру виходить там другий пріоритет. І через те, що є якісь терміни очікування на шкіру, десь там люди не хочуть очікувати, ми можемо втрачати клієнтів. Тому це весь час це якесь балансування. Щоб розвиватися навіть в умовах війни, підприємство отримало грант від держави. Пішов якийсь час, я не можу сказати, що це там прям дуже все швидко, класно, бо є, звичайно, там досить здоровенний шматок такої бюрократії, там де потрібні там договори, специфікації, там комунікація з постачальниками і так далі. Але менш з тим, нам вдалося закупити обладнання, яке там допомагає нам в пошиті військової амуніції, і ми себе змогли забезпечувати запасом матеріалів і фурнітури. За умовами є роботи, взяли на виробництво нових працівників. Тетяна Швачка виїхала з Миколаївщини, коли там точилися бої, і була щаслива отримати у Чернівцях роботу. У мене мама закрійник. Не, я з дитинства, скажімо так, шила. В дитинстві, як ходила десь до 5 класу, я лялькам на замовлення шила. Подружки замовляли лялькам речі. Двічі утікав від війни, спершу зі Слов'янська, згодом з Київщини Давид. Спочатку знайомі запросили на роботу електрику, на всякі об'єкти. Будівельна сфера, можна так сказати. Потім через них вже знайшли знайомість цієї компанії, отак от попав сюди. Постажувався, все сподобалось, робота цікава, постійно вчишся чомусь, так і залишився тут. У центрі зайнятості, кажуть, новаторські проєкти заявників надихають, і таких не бракує. До нас звернувся заявник, який його програма дуже цікава, це створення робота, який буде використовуватися в військових цілях. Тому галузі різнопланові, бажання і ідеї також різнопланові. І відповідальність осіб також висока. Вони розуміють, що вони беруть найманих працівників на роботу. Вони розуміють, що вони сплачують податки. З початком дії урядової програми більше 250 підприємців у Чернівецькій області почали чи розширили свою справу. І найголовніше – створили 500 нових робочих місць. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».